тим всім спостерігала, і мені подобався цей процес от, творіння от, з нічого, з якихось деталей, там, ну, грубо кажучи, з барахла, зі сміття якогось, виходить такі просто ну, неймовірні речі. Катерина створює різноманітні скульптури із звичайного металобрухту. Серед них скульптури тварин та незвичайних персонажів. Більшість оснащені рухомими частинами. Цим хобі дівчина займається з дитинства. Мені дуже подобалось, як мій тато працює, як він робить моделі кораблів в пляшках. І я маленька за цим всім спостерігала, і мені подобався цей процес от, творіння от, з нічого, з якихось деталей, там, ну, грубо кажучи, з барахла, зі сміття якогось, виходить такі просто, ну, неймовірні речі. Катя створює скульптури у стилі стімпанк. Для своїх робіт вона використовує запчастини старих побутових приладів, годинників і приймачів. Деталі дівчина знаходить скрізь. Ось, наприклад, ця собака зі старого степлера, степлер поламався, віддали мені, і взагалі різні такі речі, там або батьки, або різні знайомі чи родичі просто от щось ламається, віддають мені, а для мене це просто скарб. От, я це розбираю і потім думаю, куди б його застосувати. В одній маленькій скульптурі поєднується багато різного брухту. Модель чоловічка зроблена з частин радіатора, шурупів і пружинок. Крім скульптур, майстриня створює одяг в стилі стімпанк. Декор до власного весілля вона теж вирішила зробити у цьому стилі. Треба докласти до цього зусиль, наділити наше весілля все-таки творчістю нашою і зробити з нього щось особливе, бо це особливий день на все життя і потрібно його ну, прикрасити так, якби нам було приємно. І потім мене в один момент осінило, типу, який я стиль найбільше люблю. Я ж люблю, обожнюю стімпанк і зразу почалось різні пошуки в інтернеті, різні пошуки аксесуарів, там дизайни плаття цих всіх речей, там оформлення свічок, бокалів в цьому стилі. Таке стилізоване вбрання підійде до тематичних вечірок, тож майстриня радить не боятись експериментів.